Thank Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті Колеса історії. І де ми сьогодні продовжимо як не дивно самурайську тему. Загалом, то я за мотивами серіалу сього нового нової екранізації хотів зробити лише одну передачу, коротко переповісти історичну основу подій серіалу і привести приклади, як важко нам, людям європейської культури, зрозуміли зрозуміти глибоку символіку та історизм і власне навіть трошки інші цивілізаційні. І цінності е, іншої культури, такої як Японія або Китай чи е, Індія. От е, а, от бачите, захопився і вже третю сертретю е, серію поспіль. Ми будемо про це говорити, але це буде остання сьогодні. Ми з самураями завершимо тим більше, що як не дивно, я от перед тим говорив, що мені важко зрозуміти деякі речі, котрі відбуваються і у серіалі з цього і взагалі в Європ в японській історії та культурі, а несподівано, після того як почав вивчати дещо, став розуміти, що я дещо став розуміти, і сьогодні ми поговоримо з вами про самураїв у кіно. І про ті штампи, і образи часто міфологізовані, і часто відверто фейкові, такі поверхневі. От як вони нам подаються? Але я наведу приклад і серіалу «Сьогін», і деяких інших фільмів, і от скажу одразу, що один із своїх улюблених фільмів японських, ну це, безумовно, це сім самураїв, котрих, котрих розтягнули на цитати по всьому кінематографу. Я, наприклад, несподівано для себе зрозумів наскільки геніальна і глибока там. Фінальна сцена раніше, я ну розумів, що от там щось таке трагічне відбувається, але вивчивши лише от деякі моменти окремі японської історії е, і культури, якщо хочете, я зрозумів, що нам захотів, хотів сказати Акіра Карасава. Нагадаю, пам'ятаєте, можна навести, до речі, стоп карт цього фільму, де е, власне е, з сімох самураїв залишаються в живих три е, троє. Вони проходять повскладовища, де поховані селяни і четверо загиблих самураїв, Четверо загиблих самураїв це от найбільші могили, в них стельчать меч, мечі. Могили селян це вони менші і на них лежать кам'яні брили. А в цей час селяни вже починають саджати рис, і у них там відбувається там барабани б'ють. Ну, це таке весілля. От, вони повертаються, відбувається новий цикл життя. І е -е, головний самурай, котрий зібрав оцю всю дремтім, говорить несподівану фразу. Ми знову потерпіли. Поразку на нього дивляться інший, який залишився в живих з подивом, А той говорить: так, ми перемогли у цій битві, але ми потерпіли поразку. У селян залишається земля, а що залишається нам? І от в цьому глибина і символізму, тому що, по-перше, на це мало хто звертає увагу: оці семеро самураїв і чотири десятки бандитів в усіх перекладах вони звучать як бандити. Але це такі ж самі самураї, ті ж самі роніни, котрі втратили свого господаря. Тільки ці семеро не стали на шлях бандитизму, а ті стали. І таке було всюди. І до речі, це підкреслюється у сцені, коли від цих сімох селяни починають ховати своїх дівчат. Але навіть не це головне. Головне у тому, що а яка доля а, оцих трьох, котрі залишали, залишилися жити? Селяни повернулись до свого природнього сільськогосподарського циклу. Так, вони теж багато з них загинули в цьому бою, хоча бандитів вони все ж таки перебили. От а, але ну вони народять нових селян. У них є чим зайнятись, у них є ці свої рисові поля, що залишається самураєм. От яка їхня подальша доля? Вони, вони бились у ці, е, за це селище лише за їжу. Потім їм е, залишиться найнятися до нового господаря і в наступній битві, якщо пощастить, то вижити або загинути. Або їх можуть взагалі не найняти, тому що це вже епоха едо після Токугави і Ясу, коли японці перестали воювати між собою. Ну майже перестали. І можливість найнятись роніну була дуже малоймовірна, і йому залишиться десь просто здохнути від голоду під забором. Ось про що нам говорить Акіро Красава. Я раніше на ці речі не звертав уваги. А це глибока штука самураї, котрі ось щойно отримали блискучу перемогу, але все одно це для них поразка, тому що їм в житті майже нічого не залишається. Або загинути в наступному бою, чи через бій, чи через скільки боїться. І це якщо пощастить. А якщо ні, то здохнути від голоду десь під забором. І, до речі, знаєте, можливо, ви чули цю одиницю, коку. Це одиниця оплати одного самурая на рік. Ну, мінімальна зарплата, скажімо так. Це рис, кількість рису, як, котра здатна прогодувати одну людину. От знаєте, яку мінімальну зарплату отримав самурай, скільки це одне коку. Це 150 кілограмів риса. От спробуйте прожити на 150 кілограмів риса на рік. 150 ділимо на 365 це по 400 з хвостиком грамів на день. Так, да, від голоду ти не помреш, але от саме не помреш. Це от рівно стільки, скільки, щоб просто животіти, підтримувати функціонування організму. Так, да, можна було отримувати і більше коку, і два, і п'ять, і десять, 10, і сто, а можна було отримувати і пол, і служити за половину коку. Тому це дуже непросто, знаєте, бути самураєм, і е, при всій величі, яку нам намагається донести кінематограф, але це часто було і жалюгідне життя, про що нам дуже тонко натякнув Акірос Куросава у своєму безумовно геніальному фільму фільмі Семеро самураїв. Ще один фільм я подивився, і теж до речі. Зрозумів, а да повертаючись до «Семи самураїв, ще не все сказав. Там був один класний момент, коли селянин, який насправді не самурай, він десь вкрав, поцупив грамоту, що він самурай, і говорить: оце. Оце моє ім'я, але він не вміє читати. А самураї, котрі вміють читати, говорять: о, так ти якось за старим виглядаєш для 13-літнього. Він просто поцупив десь цю грамоту. По-перше, Кіро Красава нам тонко натякає. Я дуже люблю такі моменти, коли не прямо ти пишеться. 1600 якийсь там рік. А на тамму фільмі говориться, що оцей ось хлопчик він народився на другий рік епохи Едо. Тобто, собі тобі має бути зараз 13 а, і ми так, таким чином, знаючи, коли наступила епоха Еда, можемо вирахувати. Події, коли відбувається події цього фільму, але і це ще не все. Я пригадав, що минулого разу я розповідав вам про Тойотомі Хидеосі, це один із трьох Богданів Хмельницьких японської історії. От вони втрьох одо Набунага, Тойотомі Тойотоміхдейосі і Токугава Іясу один за одним створили єдину державу Японію. Ну те, що у нас зробив Хмельницький з Україною, один так от Тойотомі Дейосі я вам розповідав, був селянином. Він просто піднявся по службі. Та, тоді е, був невеличкий період в історії Японії, коли працювали ці соціальні ліфти, коли із е, селянина можна було стати аристократом, більше того, правителем Японії, Японії наймогутнішою людиною. Але е, Тойотомі Хідяйосі, чому він не став сьогодом? Тому що він був е, селянином. Але все ж таки правителем Японії він був, він щось там перший міністр якось там, але не міг селянин займати таку посаду. Тому тут же знайшлись історики, журналісти, піарщики, котрі витягнули десь і притягнули йому грамоту. Що пане Тойотомі, насправді ви ніякий не селянин. Ви насправді походите ще від давнього клану Мінамото, і взагалі-то ви і Фудзівара, і взагалі-то ви вельможний. Так що правте Японією спокійно. Нормально. а хоча до речі, його наступник. Токугава і він дійсно був е, сам по собі вільможний, але ще він був по боковій лінії. І Мінамото, це легендарний план е, клан Перші правителі Японії і Фудзівара. Про клан Фудзівара я вам теж е, розповідав на Фудзіварах. Е, починаючи з 8-го, якщо не помиляю століття, і до 20-го століття е, тільки е, імператори Японії одружувались тільки на наречених із клану Фудзівара. От е, так що, от це теж смішний момент. Я зрозумів, що. А Кіра Курасава таким чином натякає нам на біографію героїчну Тойотомі Хідайосі. Цікаво вивчати історію. Далі ще про один фільм хочу вам розповісти. Я його теж передивився: Харакірі, якщо сім самураїв» 58-го року це старі фільми, але дуже раджу. Вони дуже класні. Так от не буду переповідати сюжет фільму «Харакірі» або Сіпуку. Лише дійду до. Ну, коротше, там самурай хоче помститись клану і і за свого товариша, котрого ті довели до смерті. От, по перше, там я хочу сказати декілька слів про японське ефектування. Воно дуже ефективне. І от як, ну, на думку багатьох спец... тих, хто е, розуміється на цьому, ну от воно реальне. Тому що ми звикли в наших європейських фільмах як двоє встають стійкою і починається. оце. Ха-ха, е, мосьє, ви е, зганьбили мою кобилу, діставайте вашу шпагу, зараз розберемось. І півгодини вони десь там. Насправді, фіх-фектування це дуже стрімко. І от в Японії це дуже класно показано в японському стилі, коли супер. Ерники дуже довго прицілюються один до одного, тому що не можна і починається у це осоціоці всі речі, і тому що не можна зробити помилку, тому що помил, ціна помилки життя. І вони довго не зближуються, тому що знову ж таки той, хто перший піде на зближення, той більше ризикує, але неможливо отримати перемогу, якщо не підеш на зближення. Тому от вони довго суперники вицілюють один одного, потім дуже стрімкий блискавичний обмін двома-трьома ударами, можливо, одним, і на цьому або все закінчується, або переходять до наступного етапу. Знову ж таки починають вицілювати один одного знову обмін ударами. Дуже класно. Хоча, от у фільмі «Харакірі» мені мене здивувало там Сцена фехтування, де вони сходяться на пустирі. Головний герой і один із його опонентів. Скажу так: головний герой викликає на дуель трьох найкращих бійців клану і, і перемагає їх, але не вбиває, а зносить їм оцей самурайський такий оселедець. І ця фехтувальна сцена, вона постійно входить до рейтингу найкращих фехтувальних сцен в історії кіна, і вона дійсно дуже класна, але мене завжди дивувала дивна стійка, котру демонструє постійно головний герой. Ну нехай це буде катана. Стійка виглядає отак. От. Отут він тримає катану, і передньою рукою, е, да, ось ми бачимо, це прямо в бою, він однією рукою перекриває собі е, ну, просто можливість працювати своєю катаною. Дуже незручна стійка. От, е, тим більше, що зараз ми бачимо якраз фінал цієї дуелі, і зараз він наступним ударом, зробленого з неймовірно е, незручного положення, більше того, перед ним е, стоїть в блоку меч опонента, і він робить удар, меч в меч. Але тим не менш, по фільму він цим ударом примудряється знести якраз оселедець своєму супернику. Більше того, коли він тільки став отак, у мене викликало питання: а чому йому одразу не прилетіло звідсіля справа з правої сторони? Тому що він фактично блокував собі можливість якось відбувати удари, все б скінчилось дуже швидко і не його перемогою. Тим не менш, ну така дивна фехтувальна сцена, хоча дуже красива і дуже реалістична, окрім оцих оцього ось моменту. Хоча, ну можливо, режисер вирішив, що отак от просто дуже красиво по-японськи, по самурайськи, тим більше, от саме в цій позі, він і увійшов головний герой на всі постери. Але знову ж таки, я зрозумів фінал е, фільму Харакірі і що там відбулось насправді, е, тому що головний герой е, на сам кінець фільму. Там відбувається масштабна бійка, якраз з кланом ІІ. Його не можуть перемогти. Бійка на шаблях, ну тобто на катанах. Його не можуть перемогти. Він кладе на смерть чотирьох, якщо не помиляюсь, ще вісім самураїв він поранив. І відбувається фінальний момент. Коли він вривається в святу святих клана, і і там стоїть якийсь обладунок, очевидно, що попередника да обладунки ну своїх якихось патріархів, це ну таке святилище, він хапає цей обладунок. Це як символ того, що вмирає стара самурайська японія. Події цього фільму відбуваються аж під час всього нацтва третього Токугави. Це вже кінець або середина 17-го століття. Самураї вже не воюють, окрім якихось таких дивних сутичок. І він хапає ці обладунки і кидає в своїх супротивників, котрі не можуть подолати його силою зброї, ну на, на дистанцію меча. І тут. Вбігають троє аркебузирів чи четверо, якщо я не помиляюсь, вони не можуть його подолати традиційними самурайськими катанами, і вони приносять із собою нову зброю. Аркебузи він дивиться на це, він намагається зробити харакірі, Це якраз не сипуку, тобто це не повний обряд, а саме харакірі, ну що просто достойно піти. Але він, ну давайте, щоб е вганяє в себе е катану, робить оцей розріз. І отут, в цей момент, е зазвичай під час звичайної церемонії сепуку відбувається, е секундант має щоб полегшити страждання, знести голову тому, хто робить е сипуку, але замість цього лунає залп і його. От я тут я навіть не знаю. Тут е е показано, що обряд е Харакірі. Він переривається. Чи самурай загинув, очевидно, що з гідністю. Але це знову ж таке нове віяння в Японії, коли замість традиційного, вибачте, відрубання голови його безгідності просто дострелюють з аркебузою, з аркебуз. І ми бачимо, наскільки гідно він провів увесь демонстрував себе як гідний самурай протягом усього фільму. Але гине він все одно з точки зору самурайства в ганьбі. Але це все одно не ганьба, тому що це кінець епохи того самого самурайства. Самураї перестали воювати. І він, сам розуміючи, що настоє. Він тому і йде на смерть, розуміючи, і це великий символ, що він хапає ті священні для кожного самурая обладунки, він кидає їх на землю, а потім і сам помирає, але помирає не від меча, власне, але від постільів з аркебузи. От це переосмислення самурайства. І того, що самураї вже не потрібні, ось в цьому в чому глибокий сенс цих фільмів дуже раджу переглянути. Серіал цього вийшов новий такий собі, про нього теж кілька слів скажу. Да. І ще однією з задач, які я став під час такого собі міні-самурайського цього циклу, це трошки покипкувати, і познущатися з тими з тих, хто ну так званих любителів, а дехто називає себе ще й знавцями Японії, котрі до діла і не до діла починають цитувати японську поезію, якісь танка, якісь хокку, посилатись на якісь японські традиції. Як ви можете цитувати японську поезію, якщо ви не розумієте японської мови, це хоча б мінімум? От мене дуже дивують ті наші, з котрих от пре про, просто європейська культура, і це нормально, але котрі намагаються корчити із себе із себе здавців чогось там японського. Вибачте, ну от я відверто визнаю, що я багато чого в Японії не розумію. Хоча після того як почав заглиблюватись деякі речі, почав розуміти, але це все одно це надзвичайний мінімум. Це одна тисяча, чи мільйон чи мільйона від усіх тих глибин, котрі нам дає японська історія, яку японська культура, і щоб розуміти це, просто елементарно потрібно бути лише японцем. Так само, як їм важко зрозуміти якісь речі елементарні для нас, для європейців. От і щоб зрозуміти, що е, е, наскільки смішно виглядають оті, котрі цитують до діла і не до діла якусь японську поезію, тому що очевидно, що це переклад. Причому переклад підігнаний під наше європейське розуміння поезії, тому що е, японська поезія у виконанні японців звучить. Не так, знаєте, милозвучно для нашого вуха, ну, в усякому разі, не так звично для нашого вуха. От, наприклад, я згадаю перший серіал сьогодні, зараз наведу поезію з нього, коли яба сам робить сипуку повноцінне, просто таке показове, ідеальне. Він зачитує свій фінальний вірш, він звучить так. Це підрядник. Тобто порядковий переклад. Тут, ну, от як сказав, так і перекладено. Синє небо над землею, хмари пливуть у вишині, життя лише сон метелика, а смерть шлях до вічності. А тепер давайте послухаємо, як це прекрасно звучить японською мовою в оригіналі. Принадінок я! Окі От, так само, як я бусан, я буду сміятись над кожним, хто тикає до діла і не до діла японську поезію будь-куди, тому що доки ви не зможете зробити як я бусан. І от так прочитати японську поезію нічого ви в ній не розумієте. От, хоча там взагалі інший символізм, взагалі, от, коли будете в Японії, це моя вам порада, це як я зрозумів японський символізм. Порівнюйте, от, щоб бути. Ну, щоб якось гідно виглядати, порівнюєте усе із сакурою: краса жінки як сакура, краса природи як сакура. Сама Японія як сакура в Японії в Китаї можете говорити тільки те ж саме, що тільки називайте замість сакури лотос. В Японії лотос теж годиться, але сакура все ж таки е, краще, тому що е, все, все виглядає як все, що красиве сакура, а все, що виглядає як не сакура, а все одно можна порівняти з сакурою, не прогадаєте. Ну, Це мій такий примітивний, примітивна не незнавця японської культури і японського символізму глибокого. Тепер давайте до серіалу «Сьогун», нової, нової версії. Е, Фінальна серія, чесно кажучи, просто вибісила, тому що там відійшли від е, оригінального е, роману, оригінального сценарію. Хоча я розумію, навіщо це зробити зробили зараз, поясню. Але чесно кажучи, серіал ну не дуже зайшов мені з самого початку. тому що, по-перше, е, там е, повторюються події. Власне нічого нового якось немає переосмислення і нових підходів е, до просто перезнятий старий серіал. Е, події повторювали. Говорюється тільки старий серіал, там три серії по годині, а тут 10 серій по годині. Головний герой, ну як не голов... один з двох головних героїв Джон Блекторн у виконанні Космо Джарвіса. От Космо Джарвіс актор набагато гірший, ніж перший виконавець цієї ж ролі Річард Чамберлен. Тому що Чамберлен він грає. Він у нього якісь емоції більше ніж одна. Да, ось ми бачимо Річарда Чамберлена. Е -е, він протягом серіалу от просто грає як актор, А як, як актор? У нього кілька емоцій змінюють один одного на обличчі доволі вдало, які передають якісь відчуття. А от Космо Джарвіс. Він весь серіал ходить з одним виразом обличчя пришибленим мішком по голові, і більше жодного іншої емоції він не демонструє. Я підозрюю, що це він насправді то він непоганий актор, просто режисер дав йому е, таку вказівку ходити і весь час е, з виглядом, куди я потрапив, що відбувається. Насправді це ж не так, тому що да, він перші серії може ходити з таким виразом обличчя, а далі він то е, розуміє, куди він потрапив, хоча він. Він, він думає, що розуміє. Насправді ним користуються як пішаком той же Таранага, точніше, Токугава. Ну. У фільмі Торанага в історії Токугава і Ясу, минулого разу я про нього розповідав. І тепер його грає Хіроюкі Санада. Хіроюкі санада ну найвідоміший японський актор, і він же продюсер цього серіалу. І я розумію, що намагався зробити Хіроюкі Санада. Він виніс на перший на першу роль якраз не Джона Блекторна англійського моряка, а саме прототипу токугави і ясу. Ну або літературного літературний його образ, того, котрий завершив об'єднання Японії, і після якого японці перестали воювати і різати один одного. І там відбувається фінальна сцена. Я був сам на відміну від першого серіалу, на відміну від літературної основи. Гине без гідності, він е, як дурник задає якісь примітивні питання е, тороназі, і по суті, це монолог торонаги, тара хоча у, у формі е, діалогу, в якому е, продюсер хоче донести доглядача, основну думку, що да, це жорстокий, неймовірно жорстокий персонаж, але ця жорстокість, оці, -оці жертви, оці усі ріки крові, е, вони слугують єдиній меті, щоб жорстокість. Потім припинилась, і да, різанина в Японії після е, того, як прийшов до влади Токугава і Ясу, і наступні Токугави, а ще 250 років були сього Японії, да, японці перестали ну майже перестали різати один одного. І ось цю думку хотів донести е, продюсер е, Хіроюкі Санада і виконавець головної ролі. Е, про те, що ціною оцих усіх е, е, жертв е, і жорстокості було, були подальші роки і століття миру. Але це йому не вдалося, тому що такими примітивними засобами, що 10, протягом 10 серій щось відбувається, потім ти ламаєш е, всю літературну основу і даєш якусь фіналку, і про і просто на словах е, головний герой намагається тобі щось пояснити. Так це не працює. Ми мали це розуміти протягом усіх 10 серій. Але авторам серіалу цього не вдалося. Хоча сам серіал ну як, доволі якісна робота, але виконати якесь, якусь зверх задачу донести цю виключну роль Токугави Ясу з його попередниками, не вдалося. От, зробити з Токугави… японці розуміють, що Токугава – це в нашому розумінні їхній Богдан Хмельницький. Але нам не показали, що Токугава і Ясо це Богдан Хмельницький, японський, японський варіант. На жаль, якщо говорити ще про. Давайте швиденько у нас хвилин п'ять залишається. Про… <свісно> міфи, котрі показані нам з Японією, пов'язані з Японією, котрі часто нам демонструються у фільмах. Ну, по перше, це ніндзі. Ніндзі, вони майже в усіх самурайських фільмах, в тому числі і в цьому. От, і як нам показані ніндзі, це такі чуваки, всі в чорному з капюшонами на обличчі, да, Ось класичний ніндзя, котрі бігають з квадратними мечами, кидаються якісь, якимись залізяками, стрибають на дерева, повзають по дахах. Ну, Взагалі, майже як людина-павук. Тільки японський варіант. Ну, насправді ніндзі -то вони і дійсно проводили диверсійно-розвідувальні операції, вони також і вбивці, але в першу чергу ніндзя це розвідник. І, до речі, у Сьогуні непога... майже непогано показана варіант ніндзі, коли в одній з перших серій служниця, котра роками служить у Таранаги. Скривається як ніндзя, намагається його вбити. Ну єдиний і це правильно, тому що ніндзя, ніндзя прикинутися, от служницею, як в цьому варіанті, ніндзя може прикидатися торговцем, актором, самураєм, купкою кізяків, от, ким завгодно. І це може тривати роками. Він збирає, в першу чергу він розвідник, він збирач інформації, вони там передають, є спеціальні технології. Вже в останню, в останню роль він вбив. Тому що таким чином для нідзі, як правило, все закінчується. В усякому разі, коли він скривається, навіть якщо йому вдається втекти, місію ту розвідницьку він вже перервав. Надзвичайно цінна інформація перестане надходити. От, хоча інколи вбивство якоїсь важливої людини, можливо, воно того і варте. В будь-якому випадку Сьогодні це класно показано із служницею. Єдине, що мене здивувало, що вона з якимось там невеличким ножечком кладе там десятками просто цих охоронців, самураїв, котрі з довгими ножечками. Людина з коротким ножечком має дуже мало шансів проти людини з великим ножечком. А те, що вона ріже їх просто вагонними нормами, ну вибачте. Але це кіно для кіна, це прощаємо. І ще один міф пов'язаний. З Японії це знамените окінавське карате. Я сам читав там у далекій, в далекій юності. У мене була книжка про бойові мистецтва і там про окінавське карате. І всі ж знають, що Японські селяни на Окінаві, коли у них вилучили холодну зброю, а таке дійсно було. У японців дійсно е, вилучали холодну зброю і робив це той самий Тойотомі Хідейосі, про якого я розповідав. Але, по-перше, вилучали у всіх е, і вилучали з благородною метою, тому що в Японії було мало металу, щоб воювати і різати один одного і досягати перемоги. Е, хоча в Японії досі, наприклад, бамбукові ножі, бамбук дуже гострий, якщо його розповсюди. Половинити використовуються для чистки риби для якихось там примітивних побутових речей. Так от. Героїчні селяни з е, Окінави, коли їх позбавили холодної зброї, але щоб е, могти воювати, вони тренувались там, набивали руки, махали руками, ногами, ну і все, що вміє прекрасне бойове мистецтво карате. І просто напрямувались до такої ступені, що вибивали. У нас є там дуже класний е, варіант. Ко, е, да. Ну, от, По-перше, це окінавський селянин е, нунчаками, чи навіть не нунчаками, не, не бачу чим е, вбиває саме. Самурая, самурай з мечем, селянин з дерев'яхами. Ну, такий собі варіант. А там є ще більш класний малюнок, коли в стеребку селянин ударом ноги. Да, ось, до речі, цей малюнок був у тій книзі, яка супроводжувала мене всю юність. От селянин з окінави вибиває з сідла, ударом ноги. Самурая. Ну, по-перше, мене вже тоді це дивувало, тому що я трошки знав фізику, і якби е легкий селянин у стрибку настрибнув на самурая, то він так же і відлетів би, тому що самурай просто елементарно набагато важчий в обладунках та ще й на конячці. От е селянин би просто зламав в нього ногу. Це по-перше. А по-друге, задався я питанням: а ви знаєте, що таке жити на селі і що таке праця селян? Це постійна праця. Це навіть зараз так, хоча вже вільний час все ж таки з'являється завдяки технологіям. А колись у середньовіччя, яке-небудь 12, 13, 17, 18, а для Японії це і 19, і 20 століття, коли технології примітивні, це весь час треба пахати в полі. У тебе часу не буде на оці тренування, на те, щоб вибивати самураїв е з ноги е із сідла в обладунках. Тому е бойові мистецтва це завжди е була прерогатива благородних, у котрих був час і ресурси, оті самі коку-риса, для того, щоб ну, хоча б. Тренуватись, а не дохнути від голоду. От такі міфи про Японію. Сподіваюсь, можливо, у нас буде нагода ще повернутись до цієї прекрасної країни, хоча нас чекають ще інші е, прекрасні країни. Ну і безумовно, найпрекрасніша країна у світі Україна, про історію якої ми з вами в основному і будемо говорити час від часу, відволікаючись на історію інших країн. Обов'язково побачимось. Слава Україні!